Привіт! Сьогодні у нас на ремонті автомобіль Шкода Октавія. Під час руху на ньому відкрутилось переднє ліве колесо. Постраждало крило, поріг та дверка водія. Зняли крило та бачимо розірвані кріплення. Очищаємо поріг від зайвої старої шпакльовки. Молотком вирівнюємо крило та приміряємо його після вирівнювання. Місця, де має наноситися шпакльовка, перетираємо 80-ю наждачною бумагою. Також перетираємо поверхню порога перед шпаклюванням. Крило та поріг перешпакльовано. Перетираємо шпакльовку на порозі. Та вручну перетираємо крило. Ще трошки підрівнюємо. Та перешпакльовуємо ще раз. І знову перетираємо. Ще раз перешпаклювали поріг та дверку і приступаємо до перетирання. Нарешті всі деталі перетерті. Обклеюємо поріг, щоб нанести антигравійне покриття. Наносимо товстим шаром. Антигравійне покриття виглядає як заводське. Обклеїли та підготували крило до ґрунтування. Так само обклеюємо дверку та поріг. Приступаємо до ґрунтування. Нанесли декілька шарів з переривом 5-10 хвилин. Виглядає непогано. Приступаємо до ґрунтування крила. А поки воно ґрунтується, ви можете підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Після висихання ґрунту перетираємо всі деталі 800-ю наждачною бумагою з водою. Після перетирання перевіряємо всі деталі на наявність дефектів. Та обклеюємо все перед покраскою. Наносимо декілька шарів металіку з переривом 5-10 хвилин.
Металік нанесено. Перевіряємо якість покриття та чекаємо 10 хвилин, щоб він висох. Наносимо 3 шари лаку з переривом 5-10 хвилин. Всі деталі помальовано та полаковано. Перевіряємо якість покриття та чекаємо висихання. Після висихання деталей ми зібрали автомобіль. На цьому нашу роботу завершено. Все виглядає дуже гарно, неначе ніякої аварії не було. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. До побачення!